Розбіжності у залі обласної ради розпочалися із затвердження порядку денного. Депутати від фракції «Всеукраїнське об'єднання «Свобода» запропонували розглянути першим, а не 45-м, питання використання червоно-чорного прапора ОУН на території області. Позицію пояснив депутат Анатолій Панчук. Цей червоно-чорний прапор визвольної боротьби. Тому ми і внесли пропозицію, щоб його розглянути першим, відпустити цих людей, добровольців, які, як вже було сказано, може не можуть тут стояти вже 3-ю годину. Цю пропозицію депутатський корпус не підтримав. За проголосували 28 обранців із 62 присутніх. Після чого фракція «Свободи» разом із присутніми в сесійній залі бійцями АТО заблокували президію і трибуну. Позицію побратимів пояснив командир 7-ї резервної сотні добровольчого українського корпусу «Правий сектор» Олександр Попов. Червоно-чорні кольори завжди символізували боротьбу українського народу за незалежність. На протязі цієї боротьби завжди поряд жовто-блакитним прапором майорів червоно-чорний прапор. Слово надали усім бійцям, а то, хто захотів виступати. Далі голова обласної ради оголосив перерву для наради із головами фракцій. Після паузи їх заслухали. Депутати від фракції за конкретні справи свободівці вирішили не підтримувати. Представники аграрної партії та блоку Петра Порошенка забажали визначатися кожен самостійно. Обранці від фракцій «Батьківщини», «Самопомочі» та Радикальної партії підтримали свободівців і військових, які заблокували трибуну. Після чергової третьої перерви у депутатів знову не вистачило голосів, щоб позачергово розглянути питання прапора. Натомість проголосували за створення комісії, яка має більш ретельно обговорити використання червоно-чорного стяга на території області. По два чоловіки від кожної фракції, задіяти представників, звичайно, учасників АТО. Ця Верховна Рада працюватиме протягом 2-3 днів. Пленарне засідання перенесли на 27 березня. На ньому питання про використання на території області червоно-чорного прапора поряд із державним планують розглянути повторно. Юрій Курочка, Іван Мовчан, новини Поділля Центр.